Тривалий вояж для італійця почався 7 жовтня минулого року. Зараз можна подивитись на умовний маршрут, котрий Клаудіо подолав за цей час. Каже, за подорож його сталевий кінь неодноразово підводив, але завдяки добрим людям автівку ремонтували. Причому у більшості випадків безкоштовно. Моя автівка не має якихось певних особливостей. Це базова комплектація, але я трохи переробив багажник. Додав на стелі освітлення, адже іноді трапляє тривалий час їхати невідомим шляхом. Загалом тут у мене є і спальний мішок, і польова кухня на всяк випадок. Подовгу Клаудіо ніде не залишається. Прагне відвідати якомога більшу кількість країн за стислий термін. До Запоріжжя я заїхав майже випадково. Мене запросили у гості мої підписники з Інстаграм. Користуючись нагодою, вирішив заїхати. Зараз рухаюся на Київ. Трохи перепочив, владнав невеликі проблеми з автівкою та готовий знову рушити вперед. Італієць заздалегідь бронює номери у невеликих готелях або хостелах. Проте інколи залишається ночувати у машині. Мій маршрут спонтанний. Я подорожую у своє задоволення. Пізнаю світ, нові країни, знайомлюся із новими людьми. Я проїхав більшу частину Росії, побував в Азії, відвідав Кавказ, потім через Туреччину, Болгарію та Молдову дістався до України. Це велика подорож. Справді велика. Мандрівникові дуже подобається східна кухня. Каже, закохався у грузинські, вірменські та турецькі страви. Але цілком серйозно сказав, що найсмачнішу страву скуштував в Україні. І називається вона борщ. В Італії я працюю шеф-кухарем в ресторані. Намагаюсь не затримуватися на роботі більше, ніж півроку. За цей час відкладаю гроші на подорожі і потім мандрую світом. Загалом намагаюсь подорожувати один, хоча у мене є кохана дівчина, з якою ми разом 10 років. До речі, вона із порозумінням ставиться до мого прагнення подорожувати. Це дуже важливо, адже я таким чином отримую ментальне розвантаження. Якщо моя дівчина дуже скучила за мною, то у будь-який час може сісти у літак та вирушити до країни, де я знаходжусь на той час. Опісля Запоріжжя Клаудіо вирушив до сусіднього Дніпра. Після візиту до столиці України планує через Білорусь поїхати до Молдови, згодом на Нідерланди, а звідти до Великої Британії та Ірландії. Завершити свою подорож Клаудіо розраховує у травні. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.